В Україні з 1 квітня із запуском програми медичних гарантій стартував другий етап медичної реформи. До цієї реформи готувалися заздалегідь і УКНП «Хустська районна лікарня». 31 березня ми фактично підписали угоду з НСЗУ по 10 пакетах, які визначені для нашої лікарні медичних послуг. В цьому плані якраз наш фінансово-економічний відділ робить розрахунки. І доведена загальна цифра, яку ми отримаємо за медичні пакети за цей рік, десь біля 82 мільйонів. На сьогоднішній день НСЗУ забезпечили цю лікарню фінансуванням у розмірі більше 27 мільйонів на квітень, травень та червень у цілому. Вже з липня місяця і до кінця року частка оплати буде зменшуватися від 90% на 10 до 60/40 протягом вересня, жовтня, листопада і грудня місяця. Зрозуміло, що цих коштів не є достатньо нам для розвитку закладу, однак будемо намагатися вводити платні послуги, які дозволені законодавством, залучати кошти меценатів, можливо, районна рада допоможе нам своїм фінансуванням. За словами директора Хустської лікарні, заклад готовий до реформи на 80-85%. Із фінансуванням проблем немає. А от що стосується технічного забезпечення лікарні, то тут є певні нюанси. Наша лікарня, я би сказав, на 80% забезпечена комп'ютерним обладнанням. Є потреба ще в закупівлі десь біля 25-30 комп'ютерів. Повністю забезпечені інтернет-мережею. Тобто до кожного робочого місця лікаря, медичного працівника підведена інтернет-мережа. І, тобто є всі умови для того, щоб кожен лікар міг нормально працювати вже по тих протоколах, передбачених Національною службою здоров'я України. Щодо ситуації із підготовкою до другого етапу медичної реформи УКНП «Тячівська районна лікарня», то тут із технічним забезпеченням проблем немає. На сьогодні у нас проблем, ми оголосили тендер на комп'ютери, нам виділено районною радою було кошти для закупівлі у сумі 750 тисяч. Тендер оголошено, чекаємо відкриття тендеру, хто буде виграти з учасників, щоб заключити угоду і ці комп'ютери. У нас зараз практично майже у всіх відділеннях проведено інтернет. Частину з оргтехніки, тобто комп'ютерів, ми отримали також. Були завдяки сприянню Василя Васильовича. Так що ми із цим питань зараз не маємо. На цьому етапі у лікарні є питання щодо фінансування. Поки що відкритим залишається питання щодо фінансування, як воно буде проходити, в зв'язку з тим, що ми повноцінно надавати допомогу всім хворим не можемо. Лікарня переведена на карантин, і вона працює у режимі надання хворим із інфекційним захворюванням на COVID-19. Чекаємо відповідно від Національної служби, від Міністерства охорони здоров'я, як буде проходити компенсація для виплати, тобто розрахунку отримання тих коштів по угодах, які ми уклали, для того, що ми плануємо ні оперативні втручання не проводимо, ні госпіталізацію, тільки зараз робимо в ургентному режимі, надаємо хірургічну допомогу, травматологічну допомогу. Про те, чи готові у зв'язку з цими всіма змінами та нестабільною ситуацією до наступного етапу медики УКНП «Берегівська ЦРЛ», запитали у генерального директора. На початку січня місяця, в кінці грудня місяця, ми надзвичайно сильним темпом готувалися до медичної реформи. Тобто ми комп'ютеризувалися, ми інформатизувалися, наші лікарі поробили собі електронні цифрові підписи. Але коли почалася пандемія коронавірусу, ці всі питання відійшли на другий план. Всю увагу медики спрямували на COVID-19. Буквально вчора ми отримали договір з Національної служби здоров'я щодо укладання його. Сума коштів, на яку ми очікували, є меншою. Тобто тут виникає питання у нас так само, що як ця реформа далі буде просуватися. Тому що першочергово, що нам потрібно зробити, це виплатити заробітну плату всім медичним працівникам. По іншому, це забезпечити пацієнтів необхідним медичним препаратами, харчуванням і так далі. Цієї суми, я можу сказати зразу, що не буде вдосталь нам для забезпечення заробітної плати.
Ще одне актуальне питання – оптимізація штатної чисельності. Той час, коли кожен медик на вагу золота, когось скорочувати просто злочин, переконані у медзакладі. Для мене кожен медичний працівник, який працює в закладі, є наразі цінність, тому що ми не знаємо, як далі будуть розвиватися події з коронавірусом. Але однозначно нам договір треба підписати, тому що іншого фінансування, згідно законів України, з 1 квітня у нас не буде, крім допомоги на якісь поточні видатки з районного чи міського бюджету. До слова, народні депутати Василь Петьовка, Валерій Лунченко, Роберт Горват та Владислав Поляк зверталися до Кабміну із пропозицією відтермінувати початок другого етапу медреформи. Таку позицію підтримують і директори лікарень. Я в даному випадку підтримую цю ініціативу, тому що дійсно якось склалося і цей етап по пандемії коронавірусу, який у нас є, який потребує дуже багато затрат і часу, і можливостей лікарні у боротьбі з цим коронавірусним захворюванням. В період пандемії проводити реформування галузі охорони, а медичні працівники його сприймають трішечки з якоюсь безпекою для себе, тому що вони самі не знають, як воно буде. І тим паче, згідно наказів Міністерства охорони здоров'я, у нас фактично все припинено. Планові оперативні втручання, тільки ургентна медична допомога надається наразі по суті. Да, вони так само передбачили, що протягом квітня, травня, червня ми будемо отримувати від них 100% глобальної ставки по фінансуванню. Але це 3 місяці. Скільки нам часу треба буде, щоб нас догнати цей період часу і отримати належне фінансування, ну, я не беруся сказати. Під час цієї епідемії, або пандемії, якщо назвати її, я думаю, що актуальним було питання хоча б на 3 місяці, значить відтермінувати і фінансувати заклади, підприємства медичні, які надають вторинну медичну допомогу по субвенції. Чи вдасться медикам та політикам врегулювати питання медичної реформи та дійти до висновку, чи варто у сьогоденні, коли у державі вже є спалах COVID-19, зосереджуватися на запуску реформи, будемо слідкувати.